Я вибачаюся, але я мушу вас поправити. Я давно не є власником цього підприємства, і справа тут зовсім не в агрофірмі Хорнацьких. Те, що сталося сьогодні під Чавесом-2, це кульмінація злочинів влади, які вона вчиняє ще з минулого року на 132-му окрузі проти виборців 132-го округу і проти мене особисто. Економічна якась складова цих подій – це другорядне або навіть ще далі якесь значення має. Головне, що відбувається, сутність того, що відбувається, це намагання влади знищити кандидата від опозиції до Верховної Ради і залякати весь місцевий народ. Тому те, що відбулося, те, що фрагменти, що побачили тільки що телеглядачі, це тільки частина того, що вчиняє місцева влада із дозволу центральної влади стосовно місцевих мешканців, селян. Уже досить тривалий час залякували людей і тим, що ходили, подвірні обходи робили міліціонери, прокурори, ночі влаштовували різноманітні провокації по селах, стріляли біля дворів людей. А тепер для того, щоб показати, що ця влада є всесильною, що вона ні перед чим не зупиниться, вперше в історії України серед білого дня група озброєних людей, причому це ніякі не молодики, такі собі ні звідки, це один із передових загонів української влади, це складова частина і реалізація отієї політики, яку йде у всякому разі на 132-му окрузі в Миколаївщині українська влада. Тому це нагла демонстрація політичного свавілля. Я інше це назвати не можу. Пане Аркадію, скажіть, будь ласка, в якому стані зараз перебувають поранені люди? Я знаю, що їх там 6 осіб. І взагалі, які настрої панують серед співробітників підприємства агрофірма Карнацьких? І взагалі серед мешканців Чавесова-2? Чи вони залякані? Чи вони навпаки готові відбивати чергові атаки цих гопників, я не знаю, як їх назвати? Будь ласка, розкажіть. Шість чоловік – це тільки ті люди, які доправлені до лікарні, які поранені важко, які отримали дробові поранення у тулуб, у лице, у голову, у живіт. Поранені, крім них, ще десятки людей, тому що стрілянина велася практично очередями, чергами із напівавтоматичної вогнепальної зброї. Крім того, застосовувалися інші види нападу, такі як бейсбольні бити, такі як кийки, дерев'яні оковані металом чи навіть зовсім металеві. Так що постраждалих є дуже багато. Але, як це дуже часто буває останнім часом, влада досягла протилежного результату. Люди не залякані. По-перше, я хочу звернути вашу увагу на те, що селяни, а це були сотні людей, вони вийшли, як тільки узнали про те, що наближається якась кавалькада, незрозуміло яких бритоголових людей у цивільному, частково схожих на міліціонерів, частково схожих на бандитів, що вони супроводжують колону комбайнів, які належать державній компанії, а саме державній продовольчо-зерновій корпорації України, то селяни піднялися самі, без будь-яких закликів, вийшли і тим самим продемонстрували силу духу, яку у них є, яка в них є. А ця селянина, а ця стрілянина, вона тільки розізлила, мабуть, людей, і вони не збираються здаватися. Я отримую дзвінки по телефону, які свідчать тільки про одне. Скажіть, коли виходите, скажіть, що нам робити, чи брати вила, чи брати коси, як нам від цих бандитів оборонитися. Пане Аркадію, останнє запитання. Які дії міліції? Чи проводить вона слідчі дії на місці? І яка ваша реакція? Чи сьогоднішні події не перешкодять вам балотуватися в 132-му окрузі на Миколаївщині у разі призначення дочасних виборів? Я не маю наміру відмовлятися від участі у виборах, а дії міліції, які сьогодні там здійснювалися, це продовження, це друга серія отих дій, які вчиняли озброєні бритоголові. Тобто міліція і ті, хто нападали із зброєю на безоружних людей, це
одна і та ж сама група нападників. І міліція ще з учорашнього дня готувала цей напад. Вона виставляла свої пости довкола сіл і потім спрямовувала рух оцієї колони. Тому що ця колона на цій місцевості взагалі не була обізнана. Тому міліція є співучасником цього злочину. І є в мене прямі підтвердження цього. Ще два дні тому трьом народним депутатам, Бриченку, Апостолу і Бойку, особисто начальник місцевої міліції казав, що така акція буде. Як тільки агрофірма збереться збирати врожай, на зустріч їй вийдуть комбайни якоїсь іншої сторони, і ці комбайни отримують підтримку і міліції, і інших силових структур.